Джонатан СВІФТ Мандри Гулівера ЧАСТИНА 3 ПОДОРОЖ ДО ЛАПУТИ БАЛНІБАРБІ. Глабдабдрібу. Лагнегу та Японії. Розділ п'ятий. Авторові дозволено оглянути Головну Академію в Лагадо. Докладний опис академії. Які мистецтва досліджують професори. Академія міститься не в одній будівлі. А в кількох суміжних будинках по обидва боки вулиці, на місці колишньої пустки, навмисно для цієї мети купленої та збудованої. Президент прийняв мене дуже привітно, і я багато днів відвідував академію в кожній кімнаті один або кілька прожекторів, а загалом я побував, мабуть, не менше як у п'ятистах кімнатах. Перший винахідник, до якого я зайшов, був херлявий чоловік з вимозаними сажею руками та обличчям. Його довгі розкошлаті патли та борода були обсмалені в багатьох місцях. Його одяг, сорочка та шкіра мали однаковий колір. Він уже вісім років працював над проектом добування сонячного проміння з огірків, переховуване в герметично закритих посудинах, це світло змогло б нагрівати повітря в хмарне дощове літо. Від нього я довідався, що через яких небудь вісім років він, безперечно, спроможеться постачати за недорогу ціну сонячне світло для губернаторових садів. Але він скаржився, що зараз у нього немає грошей, і просив у мене хоч яку небудь дещицю, щоб дістати змогу продовжити дослідження, тим більше, що в цю пору огірки дуже дорогі. Знаючи їхній звичай канючити в кожного, хто до них заходить, пан М'єноді дав мені грошей. І я зробив винахідникові невеликий подарунок. Зайшовши до іншої кімнати, я в ту ж мить мало не вискочив з неї, бо в лице мені вдарив жахливий сморід. Але мій проводир підштовхнув мене вперед, пошепки благаючи залишитися, бо інакше ми завдамо тяжкої образи вченому, і тому я не наважився навіть затулити собі носа. Винахідник з цієї кімнати був найстаріший член академії. Обличчя й борода його були блідо-жовтого кольору, руки й одяг загиджені нечистотами. Коли мене відрекомендували йому, він міцно обійняв мене, хоч я рад уник би такої честі. Робота його від перших же днів появи в академії полягала в перетворенні людських екскрементів знов у харчові продукти, з яких вони утворилися, шляхом вилучення деяких складових частин, знищення забарвлення, якого надає їм жовч. Випаровування сморду та видалення слини. Місто щотижня виділяло йому наповнену людським послідом посудину, завбільшки з брістольське барило. Я бачив ще одного вченого, що працював над перепалюванням криги у гарматний порох. Він показав мені свій науковий трактат про ковкість вогню, який він збирався видати. Був там надзвичайно вигадливий архітектор, що винайшов новий спосіб спорудження будинків. Починаючи з даху і кінчаючи фундаментом, свій проект він обҐрунтовував посиланням на двох розумних комах павука та бджолу, які роблять так само. Працював в Академії сліпий учений з багатьма сліпими ж таки учнями, чия робота полягала у змішуванні малярських фарб, які вони за вказівками свого вчителя навчалися відрізняти одну від одної на запах та дотик. Мені в них не пощастило, бо під час лекції студенти часто помилялися, та й сам професор рідко вгадував фарби. Проте все вчене товариство дуже поважає його і всіляко заохочує до подальшої праці. В іншій кімнаті мене дуже потішив винахідник, що придумав новий спосіб орати землю з допомогою свиней і тим самим уникнути витрат на плуги, худобу та робітників. Метод цей такий. На акрі поля через кожні 6 дюймів закопують на глибині 8 дюймів, жолоді, фініки, каштани чи інші плоди, які свині дуже люблять. Потім на поле випускають 600, а то й більше свиней, і ті, шукаючи їжі за кілька днів, переорюють весь ґрунт та ще й угноюють його власним гноєм. Щоправда, проведені досліди показали, що витрат і часу така оранка потребує дуже багато. А врожай, якщо він взагалі буває, виходить мізерний. Проте ні в кого немає сумніву, що цей винахід можна ще значно вдосконалити. У сусідній кімнаті всі стіни й стелю обснувало повутиння, за винятком вузького проходу для вченого. Коли я ступив на поріг, професор голосно остеріг мене, щоб я не пошкодив павутиння. Далі він почав нарікати на фатальну помилку людства, що то, здавно розводячи шовкопрядів. Не використовує павуків цих численних хатніх комах, які не тільки чуть, а й прядуть. На його думку, застосування цих павуків повністю звільнить нас від витрат на фарбування тканин. І він цілком переконав мене в цьому, показавши силу чудових мох різної барви, якими він годував павуків, і забарвлені яких передаватиметься, за його словами, виготовлені павуками пряжі. Він сподівався, що маючи мух усіх відтінків, зможе задовільнити будь-які смаки. хайно тільки знайде придатну для мух їжу з глею, олії чи якоїсь іншої клейкої речовини і в такий спосіб зробить павутиння цупкішим та міцнішим. Був там і астроном, що надумав примістити сонячний годинник на великому флюгері міської ратуші. І узгодити річний та добовий рух землі і сонця з усіма випадковими змінами напряму вітру. Саме тоді я поскаржився, що в мене трохи заболів живіт, і мій проводир зараз вже повів мене до кімнати видатного лікаря, який уславився лікуванням шлункових хворіб за допомогою двох протилежних операцій, виконуваних тим самим інструментом. У нього був великий міх з довгим, тонким наконечником. Із слонової кістки. Він заповняв, що впровадивши цей наконечник на 8 дюймів у задній прохід і втягуючи гази, він може домогтися того, що кишки стануть тонкі й м'які, ніби висушений і вим'ятий міхур. А якщо хвороба більш задавнена та жорстока, лікар тим самим міхом вганяє повітря в тіло пацієнта. Потім він витягає наконечник, щоб знову наповнити міх повітрям. Щільно затикаючи на той час великим пальцем відхідник. Цю операцію він повторює три або чотири рази, після чого введене в шлунок повітря швидко рине назовні, виносячи з собою, як вода з помпи, всі шкідливі речовини, і пацієнт одужує. І я бачив, як він проробив обидва досліди над собакою, але не помітив, що перший дав якісь наслідки. Після другого тварина мало не луснула і з такою силою спорожнилася, що мені й моєму супутникові стало неприємно. Собака зараз же здох, і ми залишили лікаря, що спілкувався оживити його з допомогою тієї ж таки операції. Я відвідав ще багато лабораторій, але, дбаючи за стислість викладу, не обтяжуватиму читача описом усіх див, які я там бачив. Досі я оглядав лише одну половину академії, що ж до другої. То вона призначена для тих, хто рухав наперед у моглядні науки. Скажу дещо й про неї. Згадавши спершу ще одного словетного вченого, якого в академії називають універсальним митцем, він розповів нам, що вже 30 років віддає свої думки по поліпшенню умов людського життя. У нього дві великі кімнати, повні всіляких дивовиж і 50 помічників. Декотрі згущували повітря і перетворювали його на суху, відчутну на дотик матерію, вилучаючи з нього селітру і відсіджуючи водянисті та інші текучі частки. Дехто намагався розм'якшити мармур так, щоб з нього можна було робити подушки для постелі і подушечки для шпильок. А ще дехто перетворював на камінь копита живого коня, щоб вони не зношувались. Сам учений тим часом обмірковував два великі проекти: перший засівати лани половою, в якій з його слів є родюча сила, це він довів численними експериментами, яких я не спромігся зрозуміти, а другий запобігти ростові шерсті, змащуючи шкіру молодих ягнят, мазю з глею, мінеральних та рослинних речовин. Він сподівався в недалекому майбутньому розвести в усьому королівстві породу голих овець. Далі ми перейшли до другої частини академії, де, як я сказав, засідали прожектори в галузі умоглядних наук. Перший професор, до якого я завітав, мав велику аудиторію, де було 40 учнів. Привітавшись, я зацікавлено почав розглядати якийсь пристрій, що займав більшу частину кімнати. Вчений помітив це і просив не дивуватися. Річ у тому пояснив він, що він працює над удосконаленням умоглядних наук з допомогою практичних і механічних операцій. Безперечно, весь світ незабаром буде змушений визнати їхню доцільність. І він пишається тим, що благороднішої, величнішої думки досі ще не виникало в людському мозку. Кожен знає, як важко звичайними методами опанувати те чи те мистецтво або ж досконало вивчити якусь галузь науки. Тим часом, користуючись його системою, найнездібніша людина невеликим коштом, доклавши трохи фізичних зусиль, здолає писати книжки з питань філософії, поезії. Політики, права, математики та теології, І для цього не треба буде ні геніальності, ні знань. Він підвів мене до пристрою, коли якого, вишукувавшись у лави, стояли його учні. Пристрій мав розмір 20 на 20 футів і розміщався посеред кімнати. Поверхня його складалася з невеличких дерев'яних табличок, завбільшки гральні кості, декотрі більші, декотрі менші. Всі вони були з'єднані одна з одною тонким дротом. На табличках були наліплені клапті паперу, а на цих аркушиках були списані всі слова їхньої мови, в усіх відмінках, часах та способах, але без ніякого ладу. Професор попросив мене уважно стежити, бо збирався пустити пристрій у хід. З його наказу учні взялися за залізні корби, яких було сорок по краях пристрою. І враз крутнули їх, змінивши тим весь розклад слів. Тоді він звелів 36 учням повільно читати рядки на пристрої, і ті, коли натрапляли на 3-4 слова підряд, що разом давали якийсь натяк на речення, диктували його іншим чотирьом учням, що були за писарів. Цю процедуру повторили три або чотири рази. Машина була збудована так, що з кожним поворотом слова розташовувалися по-іншому. Бо таблички переверталися з одного боку на другий. Юні учні витрачали на це діло щодня по шість годин, і професор показав мені кілька фоліантів, де були зібрані всі записи. Він мав намір поєднати уривки речень і, користуючись із цього багатючого матеріалу, дати світові викінчений звіт усіх наук та мистецтв. На його думку, науки та мистецтва розвивалися б куди краще і швидше, якби громадськість утворила специфічний фонд і поставила в лагаду ще 105 таких верстатів, зобов'язавши керівників об'єднати одержані ними окремі збірки. Він розповів мені, що цей винахід змалку полонив усі його думки, що тепер на верстаті цілий словник і що він якнайточніше вирахував пропорції між частками, іменниками, дієсловами та іншими частинами мови, вживаними в книжках. Я щиро подякував цьому словетному вченому за докладне пояснення і пообіцяв, якщо зумію повернутися коли-небудь на батьківщину. Оголосити його там єдиним винахідником цього чудового пристрою, форму та будову якого я попросив дозволу накреслити, і докладаю свій рисунок до цього видання. Я сказав також, що хоч наші європейські вчені і мають звичку красти один у одного винаходи, в чому, проте є і своя користь, бо це викликає дискусії про право власності. І я вживу заходів, щоб честь цього винаходу належала лише йому і нікому іншому. Потім ми відвідали школу мовознавства, де троє професорів обмірковували проекти вдосконалення рідної мови. Перший проєкт пропонував скоротити усну мову, замінивши багатоскладові слова односкладовими і скасувавши дієслово та дієприкметники бо насправді всі мислимі речі іменники. Другий проект передбачав цілковите скасування всіх слів узагалі. Що було б вельми корисно для здоров'я і зберегло б багато часу, адже очевидно, що кожне вимовлене слово деякою мірою псує легені, і отже, скорочує нам життя. Виходячи з того, що слова по суті означають речі, автор проекту припускав, що нам куди зручніше було б носити при собі ті предмети, про які може бути мова. І цей винахід, безперечно, здійснили б на велику полегкість людям та поліпшення їхнього здоров'я, якби жінки не змовилися з темним простолюдом і не пригрозили підняти повстання, коли заборонять розмовляти таким способом, яким споконвіку спілкувалися всі їхні предки. Отак простолюд завжди буває непримиренним ворогом знання. А втім, Багато найбільших учених і мудрих людей пристали на новий спосіб розмови з допомогою речей. Єдина незручність, а надто для тих, хто має багато чого сказати, полягає в потребі тягти на спині цілу купу всіляких речей, коли, звичайно, немає змоги найняти для цього одного або двох дужих носіїв. я часто бачив, як двоє таких мудреців. Зігнуті під вагою своїх торб, неначе наші мандрівні торговці зустрічалися на вулиці. Вони розкладали все своє добро на землі, розмовляли якусь годину, потім знову збирали все в торби, піддавали їх на плечі один одному і розходились. Для коротенької розмови все потрібне приладдя вільно вміщується в кишенях чи під пахвами. Особливо ж легко підтримувати таку бесіду вдома. В кімнатах, де відбувається побачення послідовників цього методу, повнісінько всілякого роду речей, і співрозмовники завжди мають на похваті все, що може продатися для такого вишуканого спілкування. Цей винахід дуже корисний ще й тим, що він міг би правити за всесвітню мову, зрозумілу для всіх націй, у яких речі та хатні начення однакові чи принаймні схожі. Отже, їхнє застосування можна легко збагнути. Тоді посланники могли б порозумітися з чужоземними королями або державними секретарями, мови яких вони зовсім не знають. Був я і в математичній школі, де вчитель навчав учнів за методом, який годі уявити у нас в Європі. Теореми та їх доведення писалися на тоненьких обладках чорнилом, зробленим з мікстури проти головного болю. Учень наче серце ковтав обладку і протягом трьох днів не вживав нічого, крім хліба та води. Коли обладка перетравлюється, мікстура проходить у мозок і вносить туди теорему. На жаль, наслідки цієї системи досі не відповідали сподіванкам почасти через те, що у визначення дози та пропорції складових частин чорнила закралася якась помилка, а почасти через крутійство самих школярів. Та обладка така гидка на смак, що вони звичайно відверталися і випльовували її раніше, ніж вона починала діяти. А до того ж їх неможливо було умовити, щоб вони постили так довго, як приписано. Розділ шостий. Дальший опис академії. Автор пропонує деякі удосконалення, прийняті з подякою. Школа політичних прожекторів справила на мене погане враження. Професори її здалися мені зовсім божевільними, а таке видовище завжди засмучує мене. Ці невдахи вишукували спосіб переконати владарів, щоб ті вибирали собі фаворитів з числа людей розумних, здібних та порядних, навчити міністрів зважати на загальне добро, винагороджувати людей за їхні чесноти, великі здібності та видатні заслуги, навчити монархів, що їхні інтереси повинні збігатися з інтересами народу. І що на урядовців слід призначати осіб гідних своєї посади. Вони плекали ще багато інших нездійсненних та диких химер, які ніколи доти не спадали на думку нікому з мислячих людей. І я ще раз пересвідчився в справедливості давнього спостереження, згідно з яким на світі немає нічого настільки незвичайного або безглуздого, щоб його дехто з філософів не обстоював як істину. Проте я мушу визнати, що не всі в цій частині академії були такими химерними. Там був один дуже талановитий професор, що чудово знався на природі та системах державного врядування. Ця славетна людина, вельми корисно проводячи свій час, знайшла ліки проти всіх хвороб та морального занепаду, до яких схильні урядові органи через хиби та вади високих урядовців і через розбещеність їхніх підлеглих. І справді, оскільки всі письменники та мислителі визнали цілковиту схожість між нашим тілом і організмом держави, то хіба не очевидно і те, що і запобіжні заходи і способи лікування їхніх хвороб мають бути однакові? Відомо, що сенатори і високі радники часто запалюються і бувають занадто багатомовні та дразливі вони часто хворіють на голову, а надто на серце, наприкрій конвульсії чи то судому. В нервах та м'язах обох рук, а надто правої, на розлиття жовчі, гази в кишках, запаморочення та маячення, на золотушні похлини, повні смердючого гною, на кислу відрижку, вовчий апетит та нетравлення шлунка, не кажучи вже про інші хвороби, про які не варто згадувати. Отож лікар цей запропонував, щоб під час засідань Сенату протягом перших трьох днів у залі були присутні медики. Щовечора по закінченні дебатів вони повинні лічити пульс кожному сенаторові, порадившись і докладно обговоривши характер хвороби кожного та способи лікування, вони повинні вернутися на четвертий день до зали засідань уже з аптекарями та потрібними ліками. Перше ніж сенатори почнуть засідати знову, лікарі мають дати кожному з них залежно від хвороби, заспокійливого, проносного, очисного, роз'їдного, пом'якшувального. Ліків проти головного болю, проти жовтяниці, проти мокротиння, проти глухоти, а на наступному засіданні, залежно від дії ліків, повторити, змінити або скасувати свої приписи і лікування. Цей проект недорого обійшовся б суспільству і, на мою скромну думку, був би дуже корисний, прискорюючи розгляд справ у тих країнах, де сенат бере участь у законодавстві. Він би пророджував одностайність, скорочував дебати, відімкнув би кілька вуст, тепер закритих і закрив куди більшу кількість розкритих, угамовував би запал молоді і оживляв зашкарублість старості, збуджував тюхтіїв і заспокоював зухвальців. Знов таки, оскільки всі скаржаться, що фаворити владарів мають коротку та ледачу пам'ять, то цей такий лікар пропонував. Щоб кожен допущений до прем'єр-міністра, переказавши коротко та ясно своє діло, на прощання смикнув би його за носа, копнув ногою в живіт, або наступив на мозоль, або тричі почав за вуха, або штрикнув шпилькою крізь штанину, або до синців зчипав йому руку, щоб міністр не забув про нього. Таку операцію треба повторювати при кожному побаченні, доки справа буде розв'язана. Або прохачеві категорично відмовлять. Він пропонував також, щоб кожен сенатор, висловивши на великій державній раді свою думку та обґрунтувавши її, був зобов'язаний голосувати за протилежну. Вчений запевняв, що в такому разі наслідки голосування завжди будуть благодійні для суспільства. Щоб примирити ворожі партії, коли суперечки між ними стають надто запеклі, він радив такий чудовий спосіб. Слід узяти по сто лідерів кожної партії і посадити їх парами один проти одного, добираючи по змозі людей з головами однакового розміру. Далі двоє вправних хірургів мають воднораз розпиляти їм потилиці так, щоб поділити їхні мізки навпіл, і негайно обмінити відпилені частини, приставивши кожну з них до голови партійного супротивника. Робота ця звичайно вимагає неабиякої точності. Але професор запевняв, що коли операцію зроблено вдало, то одужання гарантовано. Доводив він це так дві половини мозку, змушені дискутувати про якісь питання в межах одного черпа, повинні незабаром порозумітися, а це зробить мислення поміркованим та правильним, що дуже бажано в головах людей, які вважають, ніби вони з'явилися на світ спеціально для того, щоб стежити за його рухом та керувати ним. Що ж до різниці мізків, якісної чи кількісної у упроводів супротивних партій, то він запевняв нас на підставі свого досвіду, що це сута дрібниця. Я чув палку суперечку двох професорів з приводу найвихіднішого та найефективнішого способу діставати гроші, не обтяжуючи населення. один твердив, що найсправедливіше було б оподаткувати вади та дурний розум. І пропонував, щоб розмір податку на кожного встановлювало найбезсторонніше журі з його сусідів. Другий додержувався цілком протилежного погляду. На його думку, оподаткувати треба якраз ті якості душі та тіла, котрим людина сама складає найвищу ціну. Розмір податку повинен залежати від ступеня розвитку цих якостей, а оцінку їх нехай кожен визначає сам за власним сумлінням. «Найвищі податки, казав він, слід стягати з осіб, які мають найбільший успіх у іншої статі, а сума податку визначається відповідно до кількості та характеру одержаних ними знаків прихильності, про що кожен заявляє сам. Він також пропонував якнайвище оподаткувати розум, відвагу та чемність, причому податок стягувати в такий самий спосіб, тобто кожен сам визначає, в якій мірі володіє названими якостями. Що ж до чесності, справедливості, мудрості та знань, то їх передбачалося не оподатковувати зовсім, бо це такі своєрідні якості, яких жодна людина не визнає в сусіда і не оцінить правильно у себе. Жінок пропонувалось оподатковувати згідно з їхньою вродою та вмінням одягатися, причому їм надавалось такої ж пільги, як і чоловікам, складати самим собі ціну. Але жіночу вірність. Цноту, здоровий глузд та гарну вдачу не треба оподатковувати, бо зібрані кошти не перекриють витрат на стягування податку. Щоб примусити сенаторів служити інтересам корони, пропонувалося розподіляти між ними високі посади з допомогою лотереї, причому кожен має спершу заприсягтися, що голосуватиме в інтересах двору, незалежно від того, виграє він чи ні. Що ж то невдах, то вони можуть брати участь у наступній лотереї, як тільки з'явиться якась нова вакансія. Отже в сенаторів завжди житиме надія дістати посаду ніхто з них не скаржитиметься на невиконану обіцянку, а всі свої невдачі кожен скидатиме цілком на долю плечі якої ширші та дужчі, ніж у будь якого з міністрів. Інший професор показав мені величезний рукопис інструкцій для викриття змов проти уряду. Він радив державним діячам дізнаватися, яку їжу споживають усі підозрілі особи, о котрій годині їдять, на який бік лягають спати, якою рукою підтираються, а також старанно досліджувати їхні екскременти щодо кольору, запаху, смаку, консистенції, густоти та ступеня перетравлення, і з цього складати собі уявлення про їхні думки та наміри. Бо ніколи люди не бувають такі поважні, замислені і зосереджені, як тоді, коли випорожнюються. В цьому він переконався з власного досвіду. Коли він у клозеті просто задля спроби думав про найкращий спосіб побити короля, то послід його набував зеленкуватого забарвлення, але ставав зовсім іншого кольору тоді, коли він думав тільки про те, щоб підняти повстання або підпалити столицю. Вся розвідка написана дуже гостро. І містить у собі багато спостережень, цікавих і корисних для політиків, але здалося мені не зовсім повних. Я дозволив собі сказати це авторові і запропонував йому внести кілька доповнень. Професор прийняв мою пропозицію прихильніше, ніж то буває звичайно, письменників, а надто спороди прожекторів, і заявив, що буде радий дістати свіжі відомості. Я сказав йому, що в королівстві Трібнія, яке тамтешній народ називає Ланг там я жив під час подорожі. а головна маса населення складається з шпигунів, свідків, виказчиків, обвинувачів, позивачів, очевидців, присяжних та різних інших помічників і підручних, і всі вони дістають вказівки та платню від міністрів та їхніх заступників. Змови в тому королівстві бувають звичайно наслідком роботи осіб, які хочуть піднести свою славу глибоких політиків. Надихнути новою силою спорухнілу владу, придушити або відвернути громадські невдоволення, напхати кишені конфіскованим майном, зміцнити або підірвати державний кредит, залежно від того, що вигідніше для них самих. Насамперед вони погоджуються між собою і встановлюють, кого саме з підозрілих осіб обвинуватити в змові, далі намагаються перехопити все їхнє листування та папери, а злочинців закувати в кайдани. Папери передають фахівцям, що дуже спритно вміють знаходити таємниче значення слів, складів і літер. Вони, наприклад, можуть виявити, що вбиральня означає таємну раду, табун гусей, сенат, кривий собака, загарбника, чума, регулярну армію, яструб прем'єр-міністра, подагра архієпископа, шибениця, державного секретаря, нічний горщик комітет вельмош, решето Фрейліну. Мітла, революцію, мишеловка державну службу, бездонний колодязь скарбницю, помийниця королівський двір, блазенський ковпак фаворита, зламана очеретина судову палату, порожня діжка генерала, гнійна рана владу. Коли цей метод виявиться недостатнім, у них є ще два ефективніші, які вчені називають акростихами та анаграмами. Перший дозволяє розшифрувати всі початкові літери згідно з їхнім політичним змістом. Так, Н означає змову Б кінний полк, Л флот на морі. Користуючись другим методом, вони переставляють літери підозрілого листа і таким чином можуть виявити якнайглибше приховані наміри незадоволеної партії. Якщо, наприклад, у листі до приятеля я напишу наш брат Том. Захворів на геморой, то спритний розшифрувальник доведе, що літери, з яких складається ця фраза, можуть мати інше значення Опирайтеся, змову викрито. Це і є анаграмний метод. Професор дуже дякував мені за це повідомлення і обіцяв згадати про мене на почесному місці у своєму трактаті. Більше я не бачив у цій країні нічого такого, що могло б затримувати мене. І почав думати про повернення до Англії. Розділ сьомий. Автор покидає лагадо і прибуває до Мелдонади. Кораблів нема. Він здійснює недовгу подорож до глабда як його прийняв тамтешній правитель. Континент, частина якого становить королівство Белні Барбі. Тягнеться, як у мене є підстава гадати, на схід у напрямі до тієї недослідженої частини Америки. Що розташована на захід від Каліфорнії і на північ від Тихого океану, до якого від Лагадо не більше 150 миль. Там є добрий порт, що провадить жваву торгівлю з островом Лагнегом, розміщеним на південному заході під 29 градусом північної широти та 140 градусом довготи. Цей острів Лагнег лежить на південний схід від Японії. На відстані щось із сто ліг. Японський імператор перебуває в дуже дружніх стосунках з королем Лагнегу, і тому між цими двома островами часто ходять кораблі. Саме через це я й вибрав такий шлях, бо сподівався звідти повернутися до Європи. Найнявши провідника з двома мулами, щоб він показував мені дорогу і віз мій невеличкий багаж, я попрощався з моїм благородним захисником. Який так ласкаво поставився до мене, а перед моїм від'їздом щедро обдарував мене. Моя подорож минула без будь-яких вартих уваги читача пригод. Коли я прибув у Мелдонаду, морський порт острова, там не було жодного корабля на Лагнех. не чекали його і найближчим часом. Місто це завбільшки таке, як Портсмут. Невдовзі я завів там кілька знайомих і був прийнятий дуже гостинно. Один знатний пан сказав, що корабель на Лагнех буде споряджено не раніше, як за місяць, і що тим часом мені, мабуть, було б цікаво відвідати невеличкий острів Глаб -даб дріб який лежить ліг за п'ять на південний захід. Він пообіцяв дістати зручний баркас і висловив бажання поїхати разом зі мною, запросивши до товариства ще й свого приятеля. Глабдабдріб, якщо я правильно перекладаю це слово, означає острів чаклунів або чародіїв. Розміром він такий, як третина острова Уайта, і земля там надзвичайно родюча. Править ним ватажок племені, що складається з самих чародіїв. Одружуються вони тільки поміж себе, і старший у роду є монархом або правителем. У нього розкішний палац із парком на три тисячі акрів, обгороджений муром з тесаного каменю в двадцять футів заввишки. В парку кілька загородок для худоби, посівів та городів. Правителеві та його родині прислуговують досить незвичайні слуги. Знаючи некромантію, він може викликати до себе, які завгодно тіні мертвих, і примушувати їх слугувати собі протягом 24 годин, але не довше. Крім того, він не може викликати одну й ту саму особу частіше як раз на три місяці, і порушувати це правило дозволено тільки у виняткових випадках. Ми перебули на острів близько 11 години ранку, і один з моїх супутників пішов до правителя попросити, щоб той прийняв чужоземця, який приїхав заради честі відвідати його високість. Дозвіл було дано негайно, і ми втрьох увійшли в палацову браму, між двома лавами сторожі, озброєною та одягненою на дуже старовинний манір. В обличчях сторожі було щось таке, що змусило мене здригнутися від невимовного жаху. Ми пройшли кількома покоями між такими самими слугами, вишукуваними з обох боків, і дісталися до приймального залу, де, після трьох низьких поклонів та кількох загальних запитань нас запросили сісти на три ослінчики. Біля нижньої приступки трону його високості. Правитель розумів мову Барбі, хоч вона й відмінна від мови їхнього острова, і попросив мене розповісти про мої мандри. Щоб я почував себе вільніше, він кавком пальця відпустив увесь свій почет, і, на превеликий мій подив, той почет миттю щез, не наче сонна мара, що зникає, коли раптом прокинешся. Я опам'ятався тільки тоді, коли правитель запевнив, що мені не загрожує ніяка небезпека. Побачивши ж, як байдуже поставились до цього дива обидва мої супутники, яких уже часто так приймали, я трохи заспокоївся і став розповідати його високості про свої пригоди, хоч остаточно побороти своє хвилювання не міг, і раз по раз озирався на те місце, де нещодавно стояли оті слуги привиди. І я мав честь пообідати управителя, і страви нам подавала та услуговувала за столом нова партія духів, але тепер я лякався їх уже менше, ніж уранці. Я залишався в палаці до смерку, але уклінно просив його високість вибачити мені, що я не можу прийняти запрошення зостатись тут на ніч. Разом з двома приятелями я переночував у приватному будинку в сусідньому місті, в столиці цього маленького острова. А вранці ми знову пішли засвідчити свою пошану правителеві і віддати себе в його розпорядження. Так прожили ми на острові десять днів, гостюючи більшу частину дня у правителя, а ночуючи у міській своїй оселі. Я скоро так призвичаєвся до духів, що на третій чи на четвертий раз вони вже зовсім не хвилювали мене, навіть коли я відчував деякий острах, то цікавість брала над ним гору. Нарешті його високість запропонував мені викликати з того світу будь-кого з людей, померлих від початку історії людства і дотепер, скільки захочу. Я міг сам питати їх з однією тількою мовою, щоб запитання мої обмежувалися часом їхнього життя на землі. Я можу бути певним, що вони казатимуть цьому правду, адже брехливість на тому світі талант зовсім не потрібний. Я уклінно подякував його високості за таку велику ласку. Ми стояли в кімнаті, звідки видно було пригарний парк, а що спершу мені кортіло помилуватися величними та урочистими сценами, то я зажадав побачити Олександра Македонського на чолі його війська після бою під Арбелою. Великий полководець за першим порохом пальця правителя з'явився на широкому полі перед вікном. Ми запросили Олександра в кімнату. Мені дуже важко було зрозуміти його грецьку мову, а він мало розумів мою. Він присягався честю своєю, що його не отруїли, і помер він з гарячки після доброї паятики. Далі я побачив Ганібала під час його переходу через Альпи, і він сказав мені, що немає й краплі оцту в своїм таборі. Я бачив Цезаря і Помпея на чолі їхніх армій, готових до бою. А також Цезаря під час його останнього великого тріумфу. Я просив показати мені римський сенат в одному великому залі, а в іншому залі для порівняння сучасний парламент. Перший здавався зборами героїв, півбогів, другий набродом гендлярів, злодюжок, грабіжників та розбишак. На моє прохання правитель знаком звелів Цезареві та брутові наблизитись до нас. Побачивши брута, я вмить прийнявся глибокою пошаною до нього. Мене вразила надзвичайна чесність, непохитна відвага, щира любов до своєї батьківщини і до всього людства, які промовляли з кожної риси його обличчя. Я із задоволенням спостерігав, що обидва вони живуть у цілковитій злагоді, а Цезар відверто признався мені, що найбільші подвиги, здійснені ним за життя. Не йдуть ні в яке порівняння зі славою того, хто відібрав у нього це життя. І я мав честь довго розмовляти з Брутом, і він сказав мені, що його предок Юній, Сократ, Епамінонт, Катон Молодший, сер Томас Мор, та він сам завжди перебувають у купі. Секстумбріат, до якого вся історія людства не може додати сьомого члена. Я надокучив би читачеві, перелічуючи величезну кількість славетних осіб, викликаних, щоб здовільнити ненаситне моє бажання побачити перед собою світ у всіх періодах його давньої історії. З найбільшим задоволенням зупиняв я свої очі на людях, що вбивали тиранів та узурпаторів, і на тих, хто визволяв пригнічені та покривджені народи. Але я неспроможний висловити всі свої приємні почуття і хвилювання в такій формі, щоб вони достатньо зацікавили читача. <клух> Розділ восьмий Дальший опис Глабдабдрібу. дрібу Поправки до стародавньої та новочасної історії. Мені кортіло побачити найуславленіших мудреців стародавнього світу. І один день я присвятив розмові з ними. Я попросив викликати Гомера та Арістотеля разом з усіма їхніми коментаторами. Проте цих останніх була така сила, що кілька сот їх мусило чекати на дворі та в передпокоях палацу. Я не тільки відразу впізнав цих двох героїв серед юрби, але й відрізнив одного від другого. Гомер був вищий на зріст і вродливіший за Аристотеля, як на свій вік, тримався він дуже прямо. А очі його були найжвавіші та найпроникливіші з усіх, які я будь-коли бачив. Арістотель дуже горбився і спирався на ціпок. Обличчя його було худроляве, волосся рівне й рідке, голос глухий. Я скоро помітив, що обидва вони були зовсім незнайомі з рештою товариства і досі ніколи не бачили і не чули про цих людей. А один із приводів, імені якого я не називатиму, Шепнув мені, що на тому світі коментатори завжди тримаються якнайдалі від своїх авторів, бо соромляться і почувають себе винними в жахливому перекрученні суті їхніх творів. Я познайомив Гомера з дідімом та Євстафієм, і переконав його поставитися до них краще, ніж вони, мабуть, заслуговували, бо Гомер швидко виявив, що їм не вистачає хисту зрозуміти дух поезії. Але Арістотель страшенно розсердився. Коли я відрекомендував йому Скотта, Рамоса і став з'ясовувати йому їхні погляди, він запитав їх, чи усі інші коментатори такі йолупи, як вони. Далі я попросив правителя викликати Декарта і Гасенді і умовив їх викласти свої системи Арістотелеві. Великий філософ відверто визнав свої помилки в натуральній філософії, бо йому доводилось обҐрунтовувати багато міркувань самими здогадами. І як то трапляється робити іншим людям. Він гадав, що філософська система Гасенді, яка по суті є пристосованою до сучасних смаків доктриною Епікура, а також теорія вихорів Декарта будуть однаково відкинуті нащадками. Він провістив таку саму долю теорії тяжіння, яку теперішні вчені боронять з таким запалом. Він сказав, що нові системи природи. Тільки нова мода, яка міняється з кожним новим поколінням, і що навіть ті філософи, котрі намагаються вивести їх за допомогою математичного методу, матимуть успіх недовго і в призначений долею термін вийдуть з моди. П'ять днів я витратив на розмови з багатьма іншими стародавніми вченими я бачив більшість римських імператорів, і я намовив правителя викликати кухарів Геліогабала. Щоб вони приготували нам обід, але через брак відповідних припасів вони не спромоглися показати нам своє вміння. Один ілот Агесілая зварив нам спартанську юшку, але я міг проковтнути лише одну ложку її. Двоє панів, що супроводили мене в подорожі на цей острів, мусили в своїх справах повернутися на три дні додому. Цей час я використав на побачення з деякими покійниками з числа тих, Хто в останні два-три сторіччя уславилася в мене на Батьківщині та в інших європейських країнах. А що я завжди був великим шанувальником славетних старовинних родів, то попросив правителя викликати кільканадцятеро королів разом з їхніми предками до восьмого чи дев'ятого коліна. Але мене чекало негадане й гірке розчарування замість довгого походу коронованих осіб. Я побачив в одній династії двох скрипалів, трьох дженджикуватих царедворців і одного італійського прилата, а в другій голяра, абата і двох кардиналів. А втім, глибока повага до коронованих голів не дозволяє мені спинятися довше на цій дражливій темі. Що ж до графів, маркізів, герцогів тощо, то з ними я почував себе вільніше і признаюся, не без приємності простежував до першоджерела певні риси, що відрізняють деякі роди. Мені легко було виявити, звідки в одному роду довгі підборіття, а в другому протягом двох поколінь так багато шахраїв, а протягом двох наступних дурнів, чому в третьому стільки пришелепуватих, а в четвертому шулерів. Чим пояснюються слова, сказані Полідором Вергілієм про один знатний рід неквірфортісне квоеміна касла, як жорстокість, криводушність та боягузтво стали характерними прикметами деяких родів і відрізняють їх так само виразно, як фамільні герби. Хто перший приніс у благородну родину пранці, що в наступних поколіннях обернулися на золотушні пухлини? Все це перестало мене дивувати, коли я побачив, скільки разів родовідну лінію порушували пажі, лакеї, слуги, кучери, картєрі, офіцери та кашенькові злодії. Найбільшу огиду викликала в мене нова історія, бо, уважно придивившись до всіх осіб, що в минулому столітті зажили такої гучної слави при дворах монархів. І я зрозумів, як дурять світ продажні письменники, приписуючи воєнні подвиги боягузам, мудрі поради дурням, щирість підлавозникам, римську доблесть зрадникам батьківщини, благочестя безбожникам, цнотливість содомітам, правдивість донощикам. І я побачив, скільки безневинних і прекрасних людей було засуджено на страту. Або на заслання через інтриги всесильних міністрів, що підкупили суд, або ж через партійні чвари. Скільки мерзотників діставали найвищі посади, а разом з ними авторитет, владу, шану та багатство, яку велику участь брали у придворному житті та подіях у державних радах та сенатах звідники, повії, паразити й блазні. Як став зневажати я людську мудрість та чесність, коли дізнався правду про таємні пружини й мотиви великих світових звершень і революцій та про нікчемні випадковості, яким вони завдячують свій успіх? Там я виявив шахрайство й неодство тих, хто пнеться писати мемуари або таємну історію, хто виряджає до ями стільки королів, піднісши їм келих з отрутою. То переказую розмову між монархом та його прем'єр-міністром, при якій не було жодного свідка, хто відкриває думки та шухляди послів і державних секретарів і як навмисне завжди помиляється. Там я довідався про справжні причини багатьох визначних подій, що здивували світ. Побачив, як повія може керувати Чорним Ходом, чорний хід Державною Радою, а Державна Рада Сенатом. Один генерал у моїй присутності признався, що здобув перемогу тільки через своє боягузтво та кепське командування. А один адмірал сказав, що тільки через погану обізнаність із справжнім становищем завдав поразки ворогові, якому вже збирався здати свій флот. Три королі запевнили мене, що за весь час свого врядування вони давали перевагу гідній особі тільки помилково. Або через зрадництво міністра, на якого вони звірились. Проте вони клялися, що така помилка не повторилася б, якби їм довелося жити знову. Вони дуже переконливо довели мені, що втриматись на королівському троні можна тільки в оточенні розбещених і продажних людей, бо сумлінна, рішуча і стійка вдача, якої надає людині доброчесність, завжди стає на перешкоді в державній діяльності. Мені цікаво було розпитатись, яким способом сила людей дістала почесні титули та величезні багатства. Я обмежив свої дослідження новітніми часами, уникаючи про те зачіпати сучасність, щоб не образити навіть чужоземців. Сподіваюся, читач не потребує запевнені, що все сказане тут з цього приводу, аж ніяк не стосується моєї батьківщини. На моє прохання було викликано величезну кількість потрібних мені осіб, і я, після дуже поверхневого ознайомлення, побачив таку мерзоту, що й досі не можу спокійно думати про це. Підступність, насильство, підкуп, шахрайство, звідництво і подібні мерзоти були далеко не найгіршими засобами серед згаданих ними, і тому я, як того вимагав розум, Поставився до них поблажливо. Та коли деякі з них призналися, що свою велич і багатство вони завдячують судомському гріхові чи кровозмішенню, інші торгівлі своїми дружинами та дочками, ще інші, зраді свого монарха чи батьківщини, дехто отруті, а більшість порушенню правосуддя з метою напастити невинного, то ці відкриття, сподіваюсь, читач мені вибачить такі почуття. Трохи зменшили глибоку пошану, що її я змалку почував до високопоставлених осіб, які личать нам, маленьким людям, ставитися до вельмож, обдарованих високими чеснотами. Я часто читав про великі послуги, зроблені монархам та державам, і хотів побачити людей, що зробили ці послуги. Під час розшуків я виявив, що імень їхніх не можна знайти в жодному архіві, крім прізвищ кількох чоловік. Змальованих історією в образі відчайдушних шахраїв та зрадників. Про інших, що з'явилися переді мною, я ніколи не чув всі вони мали пригнічений вигляд і були вбого одягнені, майже всі вони сказали мені, що померли у злиднях та неласті, а дехто навіть на ешафоті або на шибениці. Серед них був один, чия доля здалась мені досить незвичайною поряд з ним стояв юнак, років 18. Цей чоловік розповів мені, що багато років командував кораблем, і в морському бою, при Акціумі йому пощастило прорватися крізь лінію ворожих кораблів, потопити троє великих суден і взяти в полон четверте. Цим він змусив Антонія до втечі і вирішив долю бою. В тому бою загинув його син одинак, що тепер стоїть поруч з ним. Далі він розповів, що свідомий своєї заслуги він по закінченні війни прибув у Рим до двору Августа з проханням призначити його на великий корабель, капітана якого було вбито. Але на його прохання не звернули ніякої уваги і віддали корабель під команду юнака, який ніколи не бачив моря, сина Лібертіни, служниці однієї з коханок імператора. Коли він повернувся на своє судно, його обвинуватили в тому, що він нехтував службу, а корабель передали улюбленому пажеві віце-адмірала Публіколи. після чого він оселився на своїй убогій фермі віддалік від Рима, де й помер. Мені стало цікаво дізнатися правди в цій історії, і я попросив викликати Агріпу, командувача флоту в тім бою. А Гріпа, з'явившися, ствердив усе й додав ще чимало подробиць, які промовляли на користь капітана, бо той і скромності зменшив або навіть приховав більшість своїх заслуг. Мене здивувала розбещеність, яка так швидко і широко розвинулася в тій імперії через розкіш, заведену там досить пізно. Тому я вже менше дивувався з подібних випадків по інших країнах. Де різноманітне нечестя панувало куди довший час і де всю славу й усю здобич привласнював собі головну командувач, який, напевно, мав на них найменше право. Усі викликані з того світу особи зберігали точнісінько той самий зовнішній вигляд, який мали за життя, і це навело мене на сумні думки про звиродніння людської раси протягом останнього сторіччя. Я бачив, як пранці з усіма їхніми наслідками та найменуваннями змінили кожну рису на обличчі англійця, зменшили його зріст, розслабили нерви, розм'якшили м'язи та сухожилля, вкрили жоптизною шкіру, зробили всю плоть млявою і протухлою. Я спустився так низько, що попросив викликати кількох англійських селян старого Гарту», Колись славетних простотою звичаїв, чесністю в торгівлі справжнім духом вольності, сміливістю та любов'ю до вітчизни, і був прикро вражений, порівнявши померлих із живими і побачивши, як усі ті природжені чесноти зганьблено заради мідяка їхніми онуками, бо ті, продаючи свої голоси та шахруючи на парламентських виборах, Набули були всіх вад та розбещеності, яких тільки можна навчитися при дворі. Далі буде підписуйтесь на канал Світ Казок.